А в італійському місті Івреа відбулася щорічна апельсинова битва. Десятки людей у середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12-го сторіччя розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її символізують апельсини. Щороку сюди доправляють 500 тонн помаранчів. На дійство приїздять подивитися юрми туристів. Щороку людей дедалі більше, і ми будемо битися до кінця. Спробуємо залучати нових людей, які цінують і захоплюються такими історичними традиціями.